надати домедичну допомогу, впоратися з шоком і скористатися тим, що є у вас під руками. Зараз це ті навички, які повинні бути у кожного. Отож, нехай вони нам не знадобляться, але ми повинні знати. До нашої студії ми запросили гостя, який знає і розробив методичні рекомендації, як правильно це робити. Є ціла лекція, і вона не одна, навіть там декілька є розраховані на коротший курс, на довший. Отож, Владислав Радченко, організатор курсу домедичної допомоги. Пане Владиславе, ми раді, що ви сьогодні можете нам надати рекомендації з домедичної допомоги. І, можливо, люди скористаються тим, що у вас є. Отож, з чого треба взагалі починати цей курс і як готуватися? Без чого він взагалі не може обійтись? Да, смотрите, начнем с того, что на сегодняшний день самый страшный враг нас – это паника. Человек начинает паниковать в том случае, когда он не знает, что делать и что происходит вокруг него. Поэтому я с моей командой, мы разработали программу по первой домедицинской помощи, и, которая касается конкретно нас, людей, которые не медики, и мы не знаем, что делать и І можемо скористатися тим, що у нас є під руками, да, так? Тому да. що ось багато таких було випадків, коли люди розуміють, що сталася небезпека, щось вже є, вони розгублені, не знають, з чим можна працювати, як можна обробити щось, як можна замотати там і так далі. Правильно, так. Да. В цій ситуації головне не зробити лишнього. Що вот. Може бути зайвим? Смотрите, лишнє може... Когда мы видим какую-то ситуацию, да, мы можем начать что-то делать. Для того, чтобы что-то делать, нужно понимать, что делать. Вот для этого мы лекцию эту и сделали. Вот. И я предлагаю сейчас пойти по пунктам по лекции, да, и мы Будь сейчас ласка. Параллельно будем угу. идти. Вот, смотрите, значит, лекция по первой медпомощи. Первая медпомощь – это не первая домедицинская медпомощь. Это конкретно касается нас, людей. То есть людей, у которых с собой нет медикаментов, нет никаких препаратов. И мы не знаем, как их давать, кому давать и куда их применять. Ну, мы не лікарі. Да, не да. лікарі. Мы, але, мы не врачи. Але ми вот. Розуміємо ситуацію, що треба рятувати життя. Да, або собі, або тим, хто да, біля нас. Да, что-то произошло, и мы должны среагировать. Вот, поэтому... Что такое первая помощь? Первая помощь – это помощь, которую мы делаем до приезда скорой помощи и других спецслужб. Вот. Кто должен проводить и кто обязан? То есть должны все. По законодательству Украины мы не можем пройти мимо какого-то человека, который лежит в обмороке. Да, мы видим, что человек упал. Просто так мы пройти не можем, мы должны на это обратить внимание. Должны. Должен человек, у которого это написано в статуте, который официально устроен на работе. Ну, например, проводник поезда, милиціонер, медик, та взагалі, пожарник. Якщо ми просто під завалами, так ми розуміємо, да. що хтось вижив, наприклад, і може рухатись, то звичайно, що ну тут справді може бути такою двоякою ситуацією, тому що чіпати людину, яку привалило, ми можемо неправильно це зробити. Тобто ми чекаємо допомоги тих офіційних органів, які можуть зробити це професійно, звичайно. Але якщо людина, наприклад, втратила свідомість, то вже інша ситуація. Так, ми можемо підійти і є доступ до неї, то ми можемо цим скористатися вот. І її врятувати. Правильно, да. Поэтому вот как раз следующий у нас идет пункт, это собственная безопасность. В этой ситуации мы должны быть эгоисты, ну, в здравом смысле. Мы должны здраво оценивать ситуацию. Если это обвал, мы оцениваем, валится, не валится. Если утечка газа, мы туда можем зайти или не можем. Если рядом разлит бензин, ГСМ, мы можем туда подойти или нет. Если это пожар, мы можем туда зайти или не можем. Мы здраво оцениваем ситуацию, главное самому себя там не оставить. Ну так, якщо ви не вмієте плавати і кидаєтесь лезти, рятувати да. людину, то, звичайно, ми розуміємо, що да, ну, це не варіант, правильно. Тому що ви вдвох тонете. Конечно. Так, следующий у нас вопрос йде. Інфекційна безпечність. Тоже. Ми всі розуміємо, що ми всі живі люди, бактерії є, поэтому у нас завжди є два пункти. Це чим можна замінити перчатку і чим можна замінити маску. То есть зачем мы перчатку, например, одеваем? Например, если нам нужно залезть человеку пострадавшему в рот и достать оттуда еду или жвачку, или выбитые зубы. То есть в этом случае мы можем использовать обычный полиэтиленовый пакет. Это уже будет более гигиенично. Угу. Второй момент, чем мы можем заменить нашу маску? То есть маску мы можем заменить футболкой.
любой так, тканью, ну, що, которая может продуваться. Це у випадку, якщо, наприклад, може бути хімічна, використана хімічна. Нет, это имеется в виду, если мы будем дотраиваться до человека. Искусственное дыхание, да, эпилепсия, то есть человек, ну, или какие-то мероприятия, где нам конкретно нужно до человека куда-то, вот, ну, какое-то инородное тело с рта убрать, не из раны, то есть, а... Так, что, тобто скористатись, ну, потрібно чимось, да, каким-то бар'єром. У нас на пальці є поріз, це доступ до крові. Да, ми не можемо цим пальцем просто так залізти к пострадавшому в другу рану. Ми не знаємо, чим він боліє. Треба себе обезопасити. Так, зрозуміло. Тут цей пункт є. Для нас він теж важливий, треба знати, розуміти. Далі. Да. Дальше. Психологічна безпечність. Когда мы видим перед собой пострадавшего человека, у нас есть два пункта. То есть, что нам говорить нельзя и что можно. Нельзя человеку говорить, что все будет хорошо, уже все хорошо, чего ты паникуешь. То есть, такие слова у пострадавшего могут вызвать паническую атаку. Mm-hmm. Вот. Нельзя такого говорить. Можно, вот, что можно говорить? Мы должны четко спросить, что болит, где болит, что случилось. То есть и слушать человека, вот, и делать оценку этой ситуации. Угу. Такі зайві питання, ну, от які взагалі, що сталося з вами, ми можемо спитати, так? Але якісь іще додаткові, які можуть не бути нечіткими, то краще їх взагалі не задавати. Да, лишні тексти забираємо час. Ми рятуємо, так? Ми повинні розуміти, да, що ми рятуємо людину. Хоча ми насправді не професіонали, ми не медики, але все одно ми можемо зробити щось для того, щоб людина краще себе почувала, так? Да, да. В этот момент ми потім, коли будемо дзвонити в спецслужби, ми будемо чітко, адекватно говорити, що произошло і що відбувається. Угу. Вот. Поэтому следующий у нас йде момент, називається правило п'яти «не». Тобто, перше – це не повреждать тело. То есть, если мы видим, что, допустим, ожог, есть волдырь, не надо его прокалывать. Если там что-то торчит, ну, не надо... Ничего не достаем, да, с тела. Ничего не делаем, да, с того, что может еще больше навредить. Следующий момент – не давать медикаменты. Интересный вопрос. Есть два момента. Свои медикаменты мы никому не даем. Мы не знаем, кто напротив нас. Может, он аллергик. Дадим таблетку, и будет еще хуже. Но второй момент, у человека есть свои таблетки. Если в этой ситуации человек говорит, у меня в кармане вот здесь лежит таблетки, помоги достать. Может, у него там сердечный приступ или еще что-то. Ну, то есть человек знает, что у него болит, он сам скажет, что таблетка здесь, дай таблетку. В этом случае ми можемо дати. Ну, пане Владиславе, я тут з вами, можливо, трохи не буду солідарною в тому, чому? Тому що людина, в якої є якісь засоби, вони можуть саме в цій ситуації не знадобитись. Можливо, треба все ж дочекатися, ну, лікарів, лучше, ну, або, да, можливо, тих медиків, які знають точно. Можливо, так. Так? Больше, в цій, да, ситуації. Ну, все одно, якщо вже точно ви розумієте, що сталося, і ця людина знає, чим може лікувати, то тут може, ну, підійти. Да, два моменти. Это ж може бути знайомий, ми знаємо, що у цього знайомого є така болезнь, і, то есть, так, ми спокійно йому можемо дати. А якщо якийсь посторонній чоловік, ми не знаємо, що у нього в кармані, та, і так, може так, він просто по паніці, дай мені повний карман таблеток, дай. Ну так, так, може бути гірше навіть. Тобто, здраво оцінюємо свого опонента, да, і ситуацію. Так, ну ми вже, дивіться, скільки з вами вже пройшли таких пунктів, які, ну, насправді являються такими от ключовими, базові ті пункти. Коли паніка, коли стається нещастя, люди забувають і про базові ті пункти. Можна розгубитися. От для того, щоб себе трошки якось в цій ситуації, ну, зібрати, чи є такі рекомендації? Да, якщо є вода, п'ємо воду. Спокойно, глубоко дышим. Режим паники – это тот режим, когда человек начинает очень часто дышать. Да, то есть короткие, маленькие вздохи. Да, и этим человек начинает коротко дышать, часто дышать, начинает хаотичные движения. Начинает много говорить, все мысли разлетаются. Тобто глибоке дихання, да, нам треба просто себе залишити в тому місці, де ми є, знаходимося, зрозуміти, що ми живі, що все добре, починаємо дихати і, можливо, ми тоді повертаємось потихеньку до нормального стану. Можливо, так? Але, да, це теж треба пропрацювати. Так, да, тому це практика, тому і створюються такі курси для того, щоб люди це спробували руками, зробили.
и забирали себя в нужное состояние в случае какой-то ситуации. Так, далі, що у вас там є таке, чи є якісь рекомендації з приводу серйозних пошкоджень, наприклад, як треба перев'язати рану? От якраз тут чуть-чуть момент следующий йде на цю тему, не переміщати без крайньої необхідності. Тобто, якщо ми видим, что человека не надо никуда убирать, нет обстрела, ничего не обвалится, не надо его трогать. Угу. Человек может идти под солнцем, упасть в обморок. Да? Вот как упал, так и лежит. Все, не надо его перетягивать, тащить в бессознательном состоянии туда, куда угу. глаза глядят. Ну так, ну и трошки еще враховуємо, якщо це палюче солнце, то, можливо, там під дерево, можливо, да. знову ж таки. Лучше организовать тень. Ему какую-то тень на месте. А, можливо, и так. Да, можливо. Да, потому что пока мы его будем тащить куда-то, это время. Как смогли с тобой, стали накрыли, звоним, скорую вызываем. Это угу. будет быстрее и эффективнее. Так, запам'ятали вот. Це. Отойдем чуть-чуть от темы, что вы спросили, на тему там перевязок. Да, то есть сразу скажу, перевязки есть, тут чуть-чуть дальше у нас этот будет момент. Есть два вида ран, есть глубокие раны с большим кровотечением, есть раны с маленьким кровотечением, это, например, порез. То приоритетно крупные большие раны, и наша задача их завязать и затампонировать. То есть, когда нет чем, футболку сняли, на рану положили, у соседа взяли, сняли футболку, просто крепко, плотно перемотали. Ну, хотя бы так. Да. Ну, если немає ни жгутів, ничего поблизу. Жгутов у нас ни у кого нет. Ну, мы понимаем, что мы можем и штаны снять, штанами там передавить, перетянуть. Это все по процессу. Поэтому тут очень главное лишнего не сказать. Вот. Поэтому для этого есть курсы, где объясняется, что в каких случаях, в крайних случаях используется именно жгут, потому что жгут имеет свои определенные последствия потом. И даже на сколько часу его треба накладывать? Это тоже треба ж розуміти, да, звичайно. Да, якщо ми беремо... максимум до часу в летнее время это... Угу. Да, где-то пишут до 2 часов, но практиканты говорят лучше до часу. Угу. В течение этого часа человека уже доставить в госпиталь. Так. І, звичайно, треба розуміти, що потрібно обов'язково тримати на контролі під'їзд рятувальних служб і швидкої, це обов'язково. Да, да. Не забувати, це одразу треба робити, тому що це може прискорити якраз порятунок вас або тих, хто поблизу, поруч з вами. Да, ну, в принципі, з вами по пунктам идем, да, потому что следующее у нас не приводить человека в сознание, то есть имеется в виду, что если человек дышит и все хорошо, не надо его дергать, раз он дышит, все хорошо, вызываем скорую. Угу. И не покидать место происшествия до передачи специалистов. То есть мы это место организовываем, контролируем, врачи приезжают, мы все объясняем, рассказываем, кто я, кто здесь, что произошло, что давал и что делал. Обов'язково це потрібно передати інформацію, тому що швидка теж може не знати, що було, що сталося, аби ті дії, які вже ви почали робити, їх завершити. Так, конечно. Зробити ефективними. Якщо чоловік глупості не діяв, то він має розказати все, що він діяв. Поливав водою, не поливав водою. Давав на шатирі, не давав на шатирі. З приводу, до речі, ось на шатиря, нельзя. З приводу води. От це теж треба знати, тому що конечно. Люди в паніці можуть да. багато чого зробити неправильно. Так? Вот, да, поэтому... А чому не можна? Чому? В яких випадках воду треба давати, в яких возьмем, не треба? Возьмем конкретно один случай, потому что на самом деле там их в районе 30 случаев, каждый из них немножечко отдельный. Вот, если мы возьмем четко... четко берем, например, как привести человека в сознание, то мы к нему подходим, мы не понимаем, в сознании он или не в сознании. Мы человека просто потрусили, ты в сознании, он не в сознании. Все, то есть дальше воду лить на него нельзя, потому что если врачи приедут и не будут работать дефибриллятором, им нужно будет человека раздеть и вытереть. Это время. На шатырный спирт давать под носом нельзя, потому что мы можем дать большую дозу, мы можем линуть туда, обжигается слизистая набухает, и у человека перекрываются дыхательные пути. В этой ситуации максимум, что мы можем сделать до медиков, это оценивая ситуацию, что с человеком, как его там шея, что произошло, можем мы ему голову повернуть на бок или не можем, либо мы его должны правильно повернуть в стабильное боковое положение. Есть определенная процедура, как положить одну руку, как положить вторую руку, как
согнуть ногу, чтобы человека одновременно так наклонить, да, чтобы голова, чтобы человек лежал на боку, чтобы у него язык свисал вниз, то есть чтобы под, просто под тяжением язык у нас выходил сюда, а не туда. Когда человек просто лежит вот так, мышца, как язык, может расслабиться, она просто опускается чуть-чуть ниже, и она перекрывает верхние дыхательные пути. Вот и все. А скажіть, будь ласка, ще, якщо ми самі, наприклад, от так сталося, що немає поблизу, немає поруч нікого, ми в небезпеці, як себе можна врятувати? Дуже коротко, будь ласка, тому що в нас залишається небагато часу, але все ж, коли людина сама, то чи варто їй десь рухатись, як оцінити правильну ситуацію, де вона знаходиться, як чекати на допомогу? І ми знаємо багато таких випадків, коли люди залишалися живими навіть під такими глибокими завалами. Вони це змогли зробити, вони витримали, і нам теж треба розуміти, як це зробити краще. Смотрим от ситуации. То есть, если мы понимаем, что мы сами себе можем помочь, мы можем помочь. И вот опять же, да, если есть какой-то перелом или есть какая-то рана, и мы можем до нее достать, и есть кровотечение, и мы можем себя снять вещи и перевязать, мы берем это и делаем. Для того, чтобы понимать, как это делать, нужно вот хоть один раз прийти на курс и узнать. Для многих людей это новость о том, что можно снять футболку и не себя перемотать. Или второй футболкой можно затампонировать, к примеру, в экстренной ситуации. Когда человек проходит теорию, он в практике, тот кусочек практики, теории, которую знает, он все равно ее применит, и это уже так, лучше, чем ничего. Краще, так, краще розуміти, краще знати, що є таке. От, тобто цей курс можна пройти, так, він безкоштовний, так, я розумію? Ні, на платній основі. Зеленський сказав, економіка повинна працювати. От ми і працюємо. Зрозуміло. Да. Ну, те, що ви зараз нам розповіли, це дуже добре, тому що ми трошечки хоча б вже маємо уявлення про те, як треба працювати і врятувати собі життя. Так? А працювати треба в парі було б краще, звичайно. Да, якщо ви, ну, якщо ви два, самі, якщо ви самі залишились в такій ситуації, то треба теж правильно оцінити її, не панікувати і щось робити. І, звичайно ж, керуватися усім, що є у вас під руками, для того, щоб вижити. Я вам дуже дякую, Влада, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякуємо за цю лекцію, де ми змогли ці малесенькі рекомендації, але все одно вони дуже важливі для кожного з нас. Тут головне не нашкодити. Отут, мабуть, це важливіше. Не нашкодити опоненту або собі так, і врятувати живіше собі життя. Ну, будемо всі думати про те, щоб так було, щоб ми всі не розгубилися ні в якій ситуації життєвій, тим більше зараз ми знаходимося в цей період, і нам треба його гідно пережити. І залишитися, звичайно, як самим живими, так і врятувати життя тим, хто біля нас. І всім бажаємо мирного неба над головою. Зустрінемося вже наступного вівторка. До побачення.